Православні віряни східного обряду вже готуються до Великодня. Напередодні свята у Києво-Печерській лаврі проходять богослужіння, які саме, дивіться далі. Сьогодні в Києво-Печерській лаврі незвичайна служба. На це вказує те, що двері храму рівно о 5-й вечора зачинили. І ані увійти, ані вийти тепер не можна. Тут відбувається соборування. Щодо цього дійства існує багато міфів. Дехто вважає, що це необхідно, якщо людина при смерті. Нет ні одного таїнства, яке було призначене для смерті. Всі таїнства дані чоловіку для здоров'я. В таїнстві є освящення чи соборування, прощаються всі гріхи, которые человек не помнит от 7 лет, не те, которые он утаил, а у нас множество повседневных грехов, тех грехов, которые мы не придаем никакого значения. Відмінність такої служби від повсякденної в тому, що під час соборування 7 разів поспіль читають Євангеліє і освячують олію з вином. І навіть священнослужителів має бути 7. Дехто вважає, що відбувається це лише раз на рік. Та усе це міфи, зазначає намісник Києво-Печерської лаври. Може бути і 20, якщо тисяча чоловік собориться, як в нас вірне воскресіння 1500, то там 7 чоловіками не обійдешся. І чоловік помазується, читається, як я вже сказав, множество молитв, много молитв, які дають чоловіку здоров'я. Говорять, один раз можна лише тільки в год. Це неправильне мислення. Всі таїнства дані чоловіку неоднократно. Не соборуються тільки діти, яким нет 7 років, у них нет гріха. До слова, це таїнство бере початок з 15 століття і вважається одним із найважливіших у православній церкві. Тільки знають про це не всі, але ті, хто знає, відвідують таку службу хоча б раз на рік для власного заспокоєння. Хожу на соборування кожен рік, тому що це необхідне таїнство, яке має пройти кожен християнин. Несмотря на то, что мы, в общем-то, сейчас и здоровы, и благополучны, и так далее, но все равно никто не застрахован от того, что мы в любой момент можем предстать перед Всевышним. Таинство покаяния дано человеку для переосмысления своей жизни. До того ж, вважається, що пройти соборування – це фактично підготуватись до Великодня. Юлія Жешко, Максим Чеплін, подробиці, телеканал «Інтер».